Ну і прошу громадське. Я думаю, що це вже передостаннє запитання. Вітаю, пане президенте. Максим Каменєв, громадське телебачення. Для початку... Максим, я також висловлюю солідарність. Те, що я казав, Таня, повністю відноситься до вас. Я розумію, хочу ще невеличку репліку. Ви на початку вашого виступу сказали, що для нас немає нічого неможливого. Коли говорили про отримання Томасу, хочу нагадати, що ми досі не знаємо, хто вбив нашого колегу Павла Шеремета. Власне, моє запитання, воно трошки про інше. Ви за ці... Можна я відповім на це? Ви забудьте, задасте. От ще раз кажу, я не казав, що для нас немає нічого неможливого в питаннях розвитку країни і реформ. Я особисто знав Павла Шеремета. Я наголошую, що на відміну від багатьох попередніх досліджень, розслідувань при попередніх владах, я зустрічався із родиною, з рідними Павла і висував декілька ініціатив. Перша ініціатива, я хочу нагадати, першим, з чим я звернувся до посольства Сполучених Штатів Америки з проханням надіслати експертів з Федерального бюро розслідування, з одного боку, щодо професійної допомоги, з іншого боку, щодо забезпечення прозорості розслідування. Друга позиція. Я, коли зустрічався з рідними, це була річниця, я попросив, що якщо, хоча це має дуже серйозні законодавчі обмеження, якщо будь-хто з рідних або з активістів має будь-які пропозиції, щоб ми залучили фахівців, тільки офіційних, з будь-яких авторитетних розслідувальних відомств наших країн-партнерів, тоді називався Скотланд-Ярд, я сказав, дайте мені прізвище слідчого чи групи, я звернусь до генерального прокурора, я звернусь до шефа національної поліції, ми точно включимо його в слідчу групу. Це було і готовність співпрацювати, і вимога прозорості. Можу наголосити, що такі дії є безпрецедентні. Але це мене не тішить, тому що нема результату, не встановлений вбивця. На жаль, є випадки, коли вбивця знайти не вдається. Але я маю надію на те, що це не той випадок. І якщо у вас є будь-які пропозиції, це я кажу абсолютно серйозно. І це не для... Я готовий йти на будь-які кроки для того, щоб знайти вбивць, притягти їх до відповідальності, або принаймні хоча б додати прозорості розслідування. Я відкритий для цього. І останнє питання, прошу. Власне запитання. А за ці 4,5 роки в країні відбулись дійсно суттєві зміни. І до багатьох з цих змін ви особисто безпосередньо причетні. Наприклад, хоча б той самий безвіз, українська армія зупинила просування російських військ на Донбасі. Зрештою, разом з українською дипломатією. Звісно, разом з, створення української помісної церкви. Однак, по останнім соціологічним дослідженням, 78% громадян вважають, що країна йде не в тому напрямку, не в правильний напрямок. І більше половини не довіряють особисто вам. Чому так? Чому так? Максим, от мені здається, що я на це питання відповів. Що ще раз кажу, що у нас на сьогоднішній день українське суспільство не довіряє українському політикуму. Всім. Може ви мені назвете хоч одну особистість? Політика. Мова не про політику, я про курс країни. Дякую. Бо європейський вибір як курс країни підтримує 70%. Бо українську армію підтримує з балансом довіри-недовіри найбільше, там теж біля 60%. Бо українську дипломатію, бо Національну гвардію, бо там... Ну і порівняйте хоча б там навіть ту же Національну поліцію. Згадайте, що в 2014 році це була міліція, це були абсолютно інше ставлення, ніж до патрульних поліцейських, в тому числі і зараз. А є речі, які ми маємо спільно об'єднатися, в тому числі і щодо комунікаційної стратегії. Бо лозунг «Вся кінець – це зрада». А вам нагадати, як до армії було, і було ставлення в 2014 році? У нас були тільки добробати гарні, а армія – це зрада. А що ж змінилося? А може ми реально зробили кроки, в тому числі з участю волонтерів по подоланню корупції в армії? І рішуче демонструємо, якщо десь щось буде знайдено? А може ми
реально збільшили впливи дипломатичної служби України. А це саме те, за що відповідає президент. Зовнішня політика і оборона. Бо за церкву президент безпосередньо не відповідає і не може відповідати. Тому я вважаю, що це наше спільне завдання. У нас є на сьогоднішній день руйнація будь-яких позитивних образів будь-якого політика. Для чого? Для того, щоб була позиція, як була в 14-му. Все кінець, все пропало, зрада. Я думаю, що ми маємо знайти, і думаю, сподіваюся, що і президентська кампанія буде таким чином, щоб все-таки концентруватися на позитиві. Бо суспільство вже переїло негативу і вже не сприймає цього. Це завдання, яке просто прошу об'єднання всіх нас в цьому напрямку. Дякую.